Доброго часу доби, шановні друзі, хто зайшов на канал туристичного клубу «Альпійський лис». Ми сьогодні з вами знаходимося на далекому приюті, і у мене вже давно виникала така потреба зробити дроварочку для того, щоб користуватися при потребі дровами для розтопки печі. Ну і перша спроба була досить такою, я би не сказав невдалою, але би не такою, як мені хотілося би. Місто під дроварку вибрано з правої сторони, ось цієї сторони приюту. І так конструктивно має бути зроблено, що з лівої сторони майже у мене тільки реєчки, і для провітрювання я буду робити із 4 реєк. А з правої сторони ці рейки я буду знімати, і думаю, що тут я буду ставити доски. Ця сторона буде суцільною, доски я вже придбав, і ці рейки буду знімати. Також закріпляю з іншої сторони, і таким чином нижнє кріплення в мене вже готово. Ось так. Шуруп упав вниз. Шукаємо кожний шуруп, оскільки кожний шурупчик – це на вагу золота. Ось ми його знайшли. Таким чином верхні дві планочки вже готові. Зараз знімаю ці дві, і їх також буду приєднувати до двох зліва. Заміряю планку. Ось відмітка. 2,28. Ось така і буде довжина. І вона має бути поставлена, дві планочки серед цих двох. Усю довжину. Ось таким чином має вона стояти. 2,28. Відміряємо. 200. У нас позначка на 210. 2,28 у нас майже не доходить до кінця доски. Ось в цьому місці у нас 2,28. Відрізаємо. Треба відрізати надзвичайно маленький шматочок, ну буквально 2-3 міліметри. Треба різати надзвичайно акуратно, щоб не було сколів.
верхня ідеальна. Що нам, в принципі, і треба. Слідуюча рейка виявилася довшою. Ось вона виявилася довшою, ну, буквально на 3,2 сантиметра. Оце нам шматок треба оцей і обрізати. Що ми зараз і зробимо. Ну, ось так тепер виглядає стіночка. Її ліва сторона, вона зроблена. І тепер треба подумати над тим, як ставити праву стінку. От такий загальний вигляд у неї тепер з лівої сторони. Ось так. Ну ось нарешті приступили до великих досок. Тут уже по правій стороні треба міряти 2,29. Ось 2,29 я позначив з одної сторони. І з другої сторони також 2,29. Ось така у нас довга дошка. І ми ці дві дошки маємо по 2,29 відрізку поміряному відрізати. Отже, починаємо. Ну, а поки ми робимо дроварочку, подивимося на ці пізні яблучка. При світлові сонця, яке вже заходить, вони надзвичайно гарні. Рясна яблунька. Ось я вам її показую. Яблучка дуже гарні. Я їх рву кожен день. І вони йдуть на стіл моїм улюбленим людям. Отже, починаємо слідуючий етап роботи. У нас ця велика доска 3-метрова. Ну, поміряли, нам потрібно ось по цій позначці відміряти 2,39. Маємо дискову пилу портативну. Зараз ми починаємо обрізати цей кусочок. Перший кусок відрізаний доски, починаємо другий.
Другий кусок у нас також 2,29. Відміряємо. 2,29. Широкі доски завжди міряємо. 2,29. Широкі доски завжди міряємо по обидві сторони ширини. 2,29. Оскільки вони можуть бути різні по розмірам боків довжини. Також 2,29. Ну і з'єднуємо розміри. Чомусь там скіз. Сім раз відміль і один раз відріж. 2,29. І також 2,29. Доска відрізана, можемо тепер прилаштовувати. Ось маємо тепер такі два куска, і вони підуть на праву панель. На кріплення будемо використовувати вінторези. Ось взяв, це у мене 50-ка. Так, а це 40-ка. 4 см. Ось такі вінторези будуть йти на кріплення. Thank you.
Ось таким чином буде стояти права стінка. Закріпляємо. Треба взяти вінторези трохи довше. Добре. Нось прикручена і права планочка диска, і дроварка у нас наближається до закінчення. Кі вверху і внизу закріплені саморезами з обох сторін, і між досками залишив ось такий ось проміжок для того, щоб було провітрювання дров і з одної сторони, і також з другої. Ось таким чином дроварка закінчена. Зараз я буду складати дрова. Ну ось, дроварка готова. Завдання сьогоднішнього дня виконано. З вами прощається дальній приют. Дорогі друзі, до нових зустрічей на каналі. Всім миру, щастя, здоров'я і гармонії з окружаючим світом.